Всім привіт, презентую вам оце легінці жіночі, спортивні бренди Кріві. Вони представлені на таких моделях. Їх матеріал. Поліестер та еластан. Вони представлені в різних кольорах, такого сірого, темно-синього, чорного. Розміру S буде 5 одиниць, розміру M 5 одиниць та розміру L 4 одиниць. Загалом в лоті буде 14 штук. Вартість такого лоту 2320 гривень, а собівартість одних легінців всього 166 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!